Що ж, дорогі друзі, ми продовжуємо ефір і продовжуємо тематику про вихователів. І наразі поговоримо про вихователів, які вони мають бути, та як взагалі правильно обрати вихователя. Які якості необхідні, щоб були у вихователя? З цим нам сьогодні допоможе практичний психолог, вже відомо усім вам, наші шановні телеглядачі, Ольга Алексєєнко. Вітаємо вас. Вітаємо вас. Дякуємо, що зранку завітали до нашої студії. Отож, бачимо повні бойові готовності. Будемо говорити плідно. Плідна робота сьогодні у нас, так? Звісно. Тож, як необхідно обирати вихователя, на що необхідно в першу чергу звернути увагу? Смотрите, давайте сначала подумаем, кто такой воспитатель. Когда мы приводим ребенка в садик, ребенок остается в садике один, каким должен быть воспитатель? Воспитатель – это наша вторая мама, которая заменяет маму на время того периода, который ребенок находится в детском садике. Какая должна быть мама? Мама, в першу чергу, повинна бути відповідальна, мабуть. Ну і добра все ж таки, я думаю, мабуть. Добра, любяща, заботлива, ласкава, відповідальна. Вот эти те главные качества, которые должны быть у воспитателя. Потом, что важно уметь вот воспитателю, воспитатель должен обладать, все-таки знать психологию ребенка, смотря в какой он группе работает, потому что трехлетки или двухлетки отличаются от пятилеток, от шестилеток, да, четырехлеток, и поэтому он должен владеть вот этими навыками основ психологии. Ну, и знаниями, конечно же, и тоже, педагогики, да. Тоже, конечно, то есть, да. Але я знаю, что деякі вихователі, які тільки виходять з університету, це молоді спеціалісти, не всі вивчали психологію, тому що вона не йде обов'язковим предметом. Як в цьому дізнатися, чи зможе ця людина психологічно підійти до твоєї дитини, чи вона просто педагог? Ну, для этого, конечно, есть, существуют тесты, которые, ну, должны как бы тестировать, да, воспитатели, когда в каждом садике есть психолог, он все-таки знакомится с воспитателем, да, будущим воспитателем, он должен его протестировать, личностные качества, на интеллект, межличностные какие-то отношения, потому что воспитатель должен обладать все-таки межличностными качествами, потому что ему приходится общаться с детьми, с родителями, с персоналом, да, это не только дети, это и нянечки, и медсестры, и заведующие, да, вот в садике. А в первую очередь нужно смотреть на человека. Немалую важную роль играет, как он выглядит тоже. Когда у человека приятная внешность, он опрятен, да, и такому человеку можно довериться. Пошу чергу, и дитина будет доверять. Да, кстати, дети очень обращают внимание, слышите ли, не раз говорили, о, там у Марии Ивановны, она такая красивая, и глаза у нее добрые. У меня маленький братик нещодавно пішов у школу, и когда я спитала, ну, что ты, как твоя вчителька, она... У мене така гарна вчителька. Він не сказав, що вона добра, лагідна. Він сказав, вона дуже гарна. Так, найчастіше звертають увагу або на очі, або на довге волосся, якщо воно довге. Це вражає їх просто. Дітям дуже подобаються довгі волосся, як мальчикам, так і дівчатам. Це, ну, не знаю, це генетично, мабуть, заложено, що жінка має бути з довгими волосами. Да? Отак і не відрощує. Можу бути вихователем. Какими еще якостями повинен мати в себе вихователь? Еще, знаете, вот воспитатель совмещает в себе вот такие качества, что вот он должен заботиться о безопасности, о здоровье детей, образовательные качества, творческая личность должна быть обязательно воспитатель, потому что без творчества, без каких-то креативных идей, ну, в садике, да, с детьми нужно постоянно. Воспитатель будует развиток, развиток, да, и поэтому еще он должен уметь выходить из разных сложных критических состояний, да, там, каких-то моментов критических, сглаживать какие-то углы, потому что, ну, не всегда же мы знаем, детки хотят идти в садик, да, там, плачут, особенно, когда мама приводит в садик, я говорю всем, что... Как справиться с этой проблемой, с этим стрессом, с этим проблемой,
постійно плаче, не хоче відпускати маму, відмовляється їсти, спати. Для дитини це ж, як я розумію, стрес, якщо вона постійно кричить, справжній бойкот тут влаштовує усі. Ну, от здесь і зависить мастерство воспитателя, коли він може відвлечь ребенка, розказати з ним, приласкати там, любить ребенка. И не обязательно, вот здесь должна быть любовь не за что-то, а вот просто так. И таких детей, которые там балуются, и которые прилежные детки. То есть воспитатель должен любить вот такой всеобщей, вселюдской любовью ребенка, который приходит к нему. Чи повинна бути строгість у вихователя, тому що любити і сісюкати, да, звісно, можна, а да, ось якось виховувати ж якусь конечно, особистість. Конечно, потому что детский сад – это не только просто там, да, игры, но это какие-то уроки маленькие, да, где они познают окружающий мир. Это математика, и письмо, там, и рисование. Да, вот тогда как раз воспитатель должен обладать в эти минуты такой строгостью, что он должен уметь разделять еще, да, да, между переключаться, и... должен быть более ригиден, то есть с одной игровой деятельности на учебную какую-то деятельность. И дети, смотря на личность воспитателя, они тоже будут ему подражать, потому что этот первый пример после наших родителей, кому мы подражаем. Отож, мабуть, ще й важливо все ж таки, щоб діти навчалися різним формам сприйняття, тому що іноді граючись передають інформацію, і діти тоді як гру сприймають взагалі навчання потім в школі. Я думаю, що, мабуть, все ж таки... Здесь нужно, да, все-таки розділяти ігру і учебу, да? Ігру і учебу. Ми говоримо про те, як, скажімо так, зі сторони дітей, зі сторони батьків, як підібрати, там, наприклад, вихователя, або якими рисами він має володіти. А як взагалі бути з молодими спеціалістами, як їм бути в цій ситуації, коли вони прийшли, наприклад, буквально там місяць-два у них досвіду? Що їм робити, як побороти свої страхи? Здесь нужно быть, все-таки нужно заниматься самообразованием и быть уверенным. Да, мы не застрахованы от ошибок, конечно. И молодой воспитатель, и молодой педагог, никто не застрахован от ошибок. На ошибках учатся, на ошибках мы приобретаем свой жизненный опыт. Если бы не было ошибок, не было нашего бы жизненного опыта. И поэтому нужно к этому относиться даже, можно, знаете, с какой-то легкой иронией. Понимаете, не зацикливаться на этих ситуациях, которые когда-то что-то или произошло. Знаєте, не всі батьки полюбляють дитячі садочки, тому що дехто каже, віддав дитину в дитячий садочок, імунітет одразу впав, дитина від когось там кожного разу отримує застуду, грип. Дехто обирає няню. Як обирати няню? Тому що вихователь – це те, що тобі вже предоставляють у садик, у дитячому садочку, це вихователь для усієї групи. Няню ж ми обираємо окремо для дитини. Как ее подобрать? Здесь должны очень играть личностные качества. Нравится вам, первое, нравится вам или не нравится няня. Потом, все-таки у нас есть, существует какое-то сарафанное радио. То есть нужно поспрашивать, как себя эта няня ведет с ребенком, была ли она где-то, попросить у нее телефоны. То есть должны быть какие-то рекомендательные письма или ответы, или устные, да, как няня себя вела в других семьях. У няни должен быть обязательно педагогическое образование. Конечно, может быть медицинское там образование, психологическое, но педагогическое должно быть образование. Вы представляете, да, можно, конечно, женщин с опытом брать, и они выходят все-таки, как бы идут работать нянями, которые не были педагогами. Но есть, встречаются разные люди, и поэтому нужно смотреть, потому что экономист может быть прекрасным педагогом, который женщина вышла на пенсию, но она хочет помочь. Она воспитала своих детей, внуков, ну, здесь... Ось щодо віку, дехто обирає молоду няню, таку собі Мері Поппінс, щоб діти відчували себе з нею просто на рівні. Вона молода, також вони відчувають, що вона для них як старша сестричка. Дехто полюбляє більш старших нянь, а дехто називає старших нянь фрекенбок, що вони суворі такі, вони можуть тільки кричати на дітей, або взагалі асоціюються з бабусями. Ось за віковим цим розподілом. Ну, що краще взагалі і як краще? Ну, Мері Поппінс, не можна сказати, що вона сильно молодою була. І так, как бы, тут нужно смотреть, що подходить. Хто, для кого няня нужна? Для родителей или для ребенка? То есть можно смотреть, может, и молодая девочка действительно подойдет больше
к ребенку, да, же не зря же на Западе студенты подрабатывают нянями, там, да, сидя с детьми, пожалуйста. А может, кому-то нужна бабушка заботливая. Не хватает бабушки, да? Тобто це індивідуально все ж таки. Да, конечно, индивидуально. Нельзя сказать, что вот эти плохие, эти хорошие, да, там. Тим паче, що тут у кожного є свої пріоритети. Молодість завжди прекрасно, але все ж таки зрілий вік – це багато досвіду. Мудрість. Да, мудрість. Бувають такі бабушки, що можуть фору дати і молодим. Достатньо. Я пропоную зараз зробити невеличку музичну паузу. Вічу, до музичної паузи ще одне буквально питання. Мені цікаво, ось ми поговорили про плюси няні і про плюси вихователя у дитячому садочку. Хотілося б дізнатися для дитини, що буде більш комфортніше? Особиста няня, яка буде постійно вдома за дитиною дивитись, чи віддавати дитину до дитячого садочку? Де йому треба ділити, скажімо так, увагу? Все-таки для его становления как личности нужно социум, то есть нужно отдавать в детский сад или хотя бы, ну, там где можно немного детей, а где мало детей. Сейчас очень часто открываются группы частных детских садиков, частных каких-то развивающихся центров. Пожалуйста, можно туда отдавать детей, там же тоже работают специалисты, психологи, логопеды, дефектологи, воспитатели, так что... Здесь ребенок, у него происходит становление как личности, то есть он окружен социумом. А ось як поборотися із тим страхом, що окрім якогось соціуму, дитину ще коло дитини можуть бути і мікроби від інших дітей? Тому що в мене дуже багато знайомих, у яких маленькі діти, і вони постійно кажуть, бояться віддати до дитячого садочку, тому що діти там постійно хворіють. Але дуже хочуть віддати і не знають, як з цим поборотися. Ну, це ж страхи не ребенка, а родителей. Поэтому родители должны сначала перебороть вот эти страхи. Они-то ходят на работу. Там також багато людей спілкуються з звуками. Там багато мікробів, да, там как бы и ребёнок, это хорошо, когда ребёнок переболеет всеми детскими болезнями в своём возрасте детском, да, а не взрослом уже. Мы прекрасно знаем, какие последствия имеют детские болезни для взрослых людей. І тому боятися не стоїт. Це ж якщо здобула вітрянку, хай вона перехворіє дитячому. Діло в тому, що батьки чому опасаються цим? Це ж дополнительні проблеми, дополнительні нагрузки на батьків. Тобто, да, я вот вийду на роботу, а ребенок заболел, а я не там не заработаю цих денег, или там я что-то потеряю, или меня уволят. Нужно сидеть с ребенком. Нужно сидеть с ребенком, мне классно там на работу, я почувствовала себя после декретного отпуска уже женщина, где не только домохозяйка, понимаете? Это проблемы родителей, а не детей. Это в родителей нужно что-то исправлять. Отож, дорогі наші батьки, як ви розумієте, необхідно в першу чергу думати про дітей, про те, який у них буде розвиток, адже ви закладаєте як маленькі цеглинки майбутнє вашої дитини. Так, дійсно. Ну що ж, я дивлюся вже за нашим часом ефірним, що на кліп ми вже виговорили весь кліп, а наші телеглядачі маленькі вже поглядають на годинники. І кажуть, думають, давайте нам мультик. Так, дійсно, тому що добігає до завершення перша година, і це традиційно вже мультфільм. До речі, як діти взагалі мультфільм? Хороша справа для них? Конечно, конечно. Потому что каждый мультфильм, каждая история, а тут что-то познавательное, они узнают для себя. Небольшой промежуток, то есть времени, которое занимает мультфильм 10-20 минут, полезен для детей. А як взагалі бути з тим, іноді батьки відривають дітей від перегляду мультфільму? Як із цим? Це не є якимось стресом, якщо не додивилися до завершення свою історію? То... Ну, смотря что, конечно. Тогда или лучше не включать, если... Ребенок, нужно уходить куда-то или дать досмотреть ребенку, то есть планировать свое время.